Перед початком розширеного засідання колегії голова Хмельницької облдержадміністрації Сергій Гамалій вручив нагороди та відзнаки видатним жителям області. Відповідно до указу президента України, за вагомий особистий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток української держави, вагомі трудові досягнення, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм нагороджено орденом княгині Ольги III ступеня директорку Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 33 Галину Воробель. Почесні звання заслужений лікар України отримав завхірургічним відділенням номер 1 з Кам'янця Валерій Арсенюк, заслужений винахідник України професор ХНУ Анатолій Гордієв, заслужений будівельник України директор приватного підприємства з Хмельницького Віктор Куриляк, заслужений працівник промисловості України головний інженер державного підприємства «Новатор» Юрій Тітов. Подяку прем'єр-міністра України отримав також директор будівельної компанії Олександр Клімчук. Почесною грамотою Ради національної безпеки і оборони України відзначили заступницю директора департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Тетяну Косовську.